Радощам Джастіна Бібера немає меж. У нього з'явилася нова коштовна іграшка. Тепер до колекції люксових автомобілів Джастіна додався ще один. Він же й найдорожчий – яскраво-червоний спорткар «Бугатті». Такий подарунок співакові зробив друг – реп-магнат Брайан Вільямс, більше відомий публіці як «Бердмен». Автівка обійшлася покупцеві аж у 2 мільйони доларів. Але хто рахує гроші, коли йдеться про справжню дружбу? От і Бібер так і вирішив, і не роздумуючи прийняв дарунок. А знімком вогняної красуні поділився з фанатами у мікроблозі. «Моя перша Бугатті», – прокоментував фотографію співак. Того ж дня на новенькій автівці Бібер відправився до тату-салону. Цього разу кумир підлітків прикрасив собі правий бік шиї вертикальним написом «Patience», що перекладається з англійської як «витримка». Тепер йому і справді слід запастися терпінням, адже заздрісників в артиста після появи дорогої цяцьки значно побільшало.